Папа Франциск перед учасниками 10-го Всеросійського дня католицької молоді в Санкт-Петербурзі нагадав росіянам їхню так звану величну історію і подякував їм за те, як вони живуть. Ви спадкоємці Великої Росії святих правителів Петра І та Катерини ІІ, тої імперії, великої, освіченої країни, великої культури та людяності. Ніколи не відмовляйтесь від цієї спадщини. Ви спадкоємці Великої Матері Росії. Йдіть вперед за цим. І я дякую вам, дякую за ваш спосіб бути, за ваш спосіб бути росіянами. Міністерство закордонних справ України вже відреагувало на слова Папи Римського про молодих росіян як нащадків Великої імперії. Зокрема, в МЗС кажуть, що саме такою імперіалістичною пропагандою Кремль виправдовує вбивства тисячі українців та українок і знищення сотень українських міст та сіл. Дуже прикро, що російські великодержавні ідеї, які, власне, і є причиною хронічної агресії Росії, свідомо або несвідомо звучать із вуст Папи Римського, місія якого зараз полягає у тому, щоб відкрити очі російської молоді на руйнівний курс російського керівництва.